Як бачимо, знову не спимо. Не тільки ми, кияни, але й по Україні також була тривога. Детальніше далі, а поки розпочнемо з атаки на Київ, адже ворог вдруге цього місяця атакував столицю з повітря. І попередньо, як і на початку липня, противник застосував баражуючі боєприпаси «Шахет». Ворожі дрони були запущені з південного напрямку, ймовірно, з Краснодарського краю Росії. Усі виявлені повітряні цілі, які рухались в напрямку Києва, були знищені силами-засобами нашої протиповітряної оборони. І не втомлюємось дякувати нашим ППО за відмінну роботу. Тим часом Міністерство внутрішніх справ опублікувало фото наслідків нічної атаки. Уламки шахедів були виявлені в одному із населених пунктів області. Пошкоджено вікна та господарські споруди приватного домоволодіння. Виникло також загоряння трав'яного настилу. Інформація про постраждалих не надходила. Тим часом на місці працюють відповідні служби.